Сходив по хліб, зробив експрес-аналіз, визначив рівень цукру у крові. Нині це можна було зробити у Хмельницькому торговельному центрі «Квартал». Це одна із локацій міста, де медики виявляли недугу. Вперше участь у такій акції взяла пані Олена, каже, порадили знайомі. Как правило, мы всегда забываем о себе, в последнюю очередь приходим, а так вот все-таки сдашь кровь и будешь уже четко знать, что у тебя хорошо или плохо. Потому что так пойти в поликлинику для меня это очень тяжело. Краян, що не мають часу відвідати поліклініку, чимало і на дільниці медсестри Олександр Мельник. Саме тому, каже вона, офіційна статистика щодо хворих на цукровий діабет не завжди відображає реальну картину. Бо за один день її роботи під час акції виявили 4 хмельничан, рівень цукру в крові яких значно перевищував норму. Кілька випадків було, що рівень цукру був дуже високий, навіть 19-21. Ну, можливо, не знаю, люди мало звертаються в поліклініку, тому і отак. Ну, от ви виявили, ви їх направляєте в поліклініку? Так, для того, щоб вони проконтролювали, щоб звернулися до спеціаліста. Люди підуть? Думаю, що ні, напевно, що скоріше всього. За 2 дні пройти експрес-тест зголосилося до 500 містян, серед них більше людей старшого віку. Цукровий діабет, чим він, як скажемо, підступний його ускладненням. Тобто це і сліпота на ранніх стадіях, тобто і високий рівень інвалідності. Дільнична медсестра радить бути уважним до свого здоров'я та регулярно проходити обстеження. Важливу роль має спадковість. Якщо в людини в родині немає ні в кого цукрового діабету і вона дотримується, скажімо так, нормальних правил життя, тобто не зловживає цукром, займається спортом хоча б, да, то тоді в неї захворіти дуже-дуже-дуже низька можливість. Ольга Нісмянова, Юрій Чорний для інформаційного випуску.